Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас у студії ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Український програму «Радіо День» на українському радіо «Миколаїв», а також на телеканалі «UA Миколаїв». Нашу програму можна слухати на радіохвилі 92 FM Миколаєві або 105.9 у місті Первомайську, а згодом запис нашої програми можна буде переглянути на сайті «UA Миколаїв» за посиланням МК «Суспільне медіа». Сьогодні 30 вересня, середа, на студійному годиннику 17 година 20 хвилин. І у програмі «Радіо День» ми сьогодні говоримо про роботу Миколаївського госпіталю ветеранів війни, а також про реабілітацію пацієнтів. Ця тема постійно у полі зору нашої редакції. Час від часу ми повертаємося для того, щоб з'ясувати, як розгортаються події в тому чи іншому плані, якою є ситуація наразі, що змінилося, в який бік. І ось 3 місяці тому ми зустрічалися із керівницею Миколаївського госпіталю ветеранів війни, тимчасово виконуючою обов'язки начальниці Оленою Кузьміною, і говорили на тему «Госпіталь ветеранів. Оптимізувати і зберегти чи збанкрутувати». Тож, що вдалося зробити закладу на сьогодні? Чи почули чиновники ветеранів? Як змінилася ситуація? Ми саме дізнаємося сьогодні, спробуємо дізнатися. Але зауважимо, що уже 22 вересня при госпіталі відкрилося нове відділення, відділення реабілітації. І саме сьогодні до студії, щоб поговорити на цю тему і з'ясувати ті питання, які ми проговорили, ми запросили тимчасово виконувачку обов'язків начальниці госпіталю Миколаївського, пані Олену Кузьміну. Доброго вечора, пані Олено. Добрий вечір. Також нову призначену керівницю відділення реабілітаційного цього госпіталя Любов Чигринську. Доброго вечора, пані Любо. Доброго вечора. Ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, тож телефонуйте, коментуйте, ми вислухаємо кожного. У нас є коментарі експертів із цього питання, і разом з ними ми дізнаємося в нашій програмі, як наразі працює медичний заклад, які послуги і кому пропонує відділення реабілітації, які проблеми є ще на сьогодні і які шляхи їх вирішення. Для початку, пані Олено, питання для вас. Минуло 3 місяці. Скажіть, будь ласка, як змінилася ситуація? Чи залишилися ті проблеми, про які ми говорили минулого разу? Якщо я не пам'ятаю, в основному це було недофінансування, критичне недофінансування. Що ви можете сказати на сьогодні з цього приводу? З моменту моєго назначення на должность дійсно пройшло чуть більше 3 місяців. Було дуже тяжело, але ми за ці 3 місяці вместе з колективом зробили дуже багато. Во-первых, мы сразу начали с оптимизации и реорганизации, потому что вы знаете, что проблема недофинансирования, она оставалась на тот момент, она увеличивалась по заработной плате. Поэтому с чего мы начали сразу? С реорганизации и оптимизации. Мы привели в соответствие штатное расписание, коечный фонд. Нам удалось добиться, чтобы наше учреждение, наш госпиталь включили в программу поддержки лечебных учреждений и внесли изменения в эту программу. И вот, наконец-то, в пятницу на сессии депутаты проголосовали за наш вопрос в том числе. И сейчас нам выделят порядка 7 миллионов, в том числе на заработную плату, на покрытие долга по заработной плате, который сейчас составляет у нас более 2 миллионов, и на закупку реабилитационного оборудования, также на приобретение медикаментов и продуктов питания для больных. И, наконец-то, мы 22 сентября открыли реабилитационное отделение, которое, я думаю, со временем станет лучшим не только в городе, но и в области. Открытие этого отделения позволит нам заключить в декабре месяце еще 2 дополнительных пакета с НСЗУ. Это даст нам возможность дополнительного финансирования в 2021 году. Да.
И чем мы там будем заниматься, какими проблемами? Подробнее сегодня так, расскажет заведующая новым отделением. Пані Олено, скажіть, будь ласка, так склалося, що коли говоримо про реорганізацію, оптимізацію, ну, підсвідомо розуміємо питання скорочення персоналу. Ми проговорювали це питання минулої програми 3 місяці, тому чи змінилася ситуація щодо чисельності людей, чи було скорочення і чи велике було скорочення? Да, сокращение было, к сожалению, но мы все это экономически взвесили, просчитали, и в основном оно коснулось филиалов. Это Новый Буг и Первомайск. Мы там сократили порядка 55 коек. И все дело в том, что экономически нам это было невыгодно, и они дублировали просто терапевтические отделения в ЦРБ. Поэтому нам пришлось сократить эти отделения, но люди все трудоустроились в ЦРБ. Вот. А некоторые наши сотрудники, да, может быть, кого мы планировали сократить, они... К сожалению, тоже некоторые уволились из-за того, что не добровольно. Добровольно из-за того, что не выплачивалась заработная плата. Угу. Поэтому процесс сокращения коснулся в основном филиалов. Также мы объединили 2 отделения: кардиологическое и терапевтическое, в общетерапевтическое отделение. И на базе кардиологического отделения мы открыли 40 реабилитационных коек. И штат, который остался ввиду слияния 2 отделений, перейшов в реабілітаційне відділення і там тепер працює. Угу. Але хочеться ще зазначити, що наші телеглядачі і радіослухачі могли бачити на вашій сторінці Миколаївський госпіталь, були світлини, де показано, як небайдужі люди допомагають госпіталю. У нас є також світлина Вікторії Бездольної, наші телеглядачі можуть подивитися, як вони допомагають госпіталю саме продуктами харчування, як це у вас практикується, хто допомагає і чому, і де недофінансування харчування, чи чому наразі так відбувається? Ну, так как мы стали работать с 1 апреля по новым условиям финансирования, то Национальная служба здоровья по 3 пакетам дает нам определенную сумму. К сожалению, этой суммы не хватало на фонд заработной платы. Поэтому по закону мы не имели права, кроме заработной платы, закупать что-либо еще. Денег, естественно, нам на это не хватало. И деньги с областного бюджета на закупку медикаментов и питания для ветеранов выделены тоже не были. Поэтому, да, встал вопрос такой острый, что нам нечем кормить наших ветеранов, и спасибо волонтерам. Да, сами на странице. Это, да, нашим же больным, в принципе, нашим же участникам войны, которые помогли нам и помогают до сих пор с продуктами питания, пока немножечко не стабилизируется наша ситуация. Саме це були світлини, цитую, на заклик Миколаївської обласної спілки воїнів-інтернаціоналістів та запасу Української спілки ветеранів Афганістану триває надання допомоги Миколаївському обласному клінічному госпіталю ветеранів війни Очаківська районна організація воїнів-інтернаціоналістів Української спілки привезли в госпіталь, і далі йде перелік тих продуктів. Да, ми очень благодарны їм, що вони нас підтримують, участвують в житті госпіталя і в таку тяжелую минуту оказали таку колосальну допомогу. Нам, звісно, помогло і управління. Несколько недель назад нам дали продуктов на 500 000, поэтому сейчас, в данный момент, ситуация немножечко по продуктам питания стабильная, и нам есть чем кормить своих больных. І, звичайно, якщо ми говоримо про пакети документів, мається на увазі від Національної спілки служби здоров'я України, поцікавилася я у них, як вони співпрацюють з госпіталем. Справа в тому, що минулого разу пані Христина, представниця, розповідала одну інформацію, час змінився. У нас був візит представника пана Дмитра Самофарова, так, якщо не помиляюся, він 24 числа приїздив до госпіталю. Що він сказав вам, ми прослухаємо пізніше, а от я поцікавилася, якою є наразі співпраця, що пропонує Служба здоров'я України Миколаївському госпіталю. Що він сказав, пропоную послухати. На сьогодні з госпіталем ветеранів війни укладені контракти щодо терапевтичної, хірургічної допомоги,
населенню і амбулаторної допомоги. І ми очікуємо від них, що вони будуть розвивати реабілітаційні послуги, і ми укладемо з ними договір щодо реабілітаційних послуг. З нашого боку, як інституція, ми укладаємо договір, коли готові заклади і коли в них є всі відповідні умови, які зазначені в наших вимогах. Тобто ми надаємо гроші за послугу вже готову. Допомагати і розвивати повинен власник, тобто це обласна рада, область і небайдужі громадяни, які можуть включитися до розвитку. Але коли заклад готовий, в нього є, він відповідає вимогам, то ми укладаємо договір і сплачуємо за виконані процедури, за виконані надану допомогу громадянам, ми сплачуємо з грошей НСЗУ. Наразі ми укладали договори в квітні місяці, з 1 квітня ми працюємо по договорам. Ми не відкривали нових пропозицій, тому що для укладання договорів з Національною службою здоров'я України, відповідно розпорядження уряду, ми відкриваємо пропозиції, отримуємо пропозиції від закладів і тоді укладаємо договорів. Так як таких розпоряджень не було, то зараз вони не мають нових договорів, тільки ті, які вони отримали у квітні місяці. Відповідно до реформи, гроші йдуть за пацієнтом. Тобто вони нам, заклади показують нам, наскільки вони готові, відповідають нашим вимогам. При відкритті пропозиції, це здебільшого розраховано, що це буде раз на рік, вони надають свою пропозицію через смарт-тендер, через тендерну процедуру, і ми укладаємо з ними договір. Після чого вони отримують гроші за кожного пролікованого пацієнта. Так, Дмитро Самофаров – це заступник директора Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, прокоментував співпрацю Миколаївського госпіталю ветеранів саме зі службою. Скажіть, будь ласка, пані Олено, при зустрічі, які були враження і що сказав Дмитро щодо співпраці і щодо пакетів? Конкретно, що треба зробити, щоб все-таки пакети були підписані? Ви знаєте, він був дуже приємно удивлений, що ми за несколько дней сделали такую работу, но мы готовились, конечно, к открытию этого отделения, что у нас практически набран штат, что у нас практически есть необходимое оборудование для реабилитации. И вот оборудование, которое еще нужно по условиям этого пакета, мы будем закупать согласно програмі. Ну, я розумію, що якраз саме час розповісти про це реабілітаційне відділення. Мої колеги з телебачення відразу ж цю новину розповіли. Коротенько, що відкрилось нове відділення, але, звичайно, перший день-два вони не напрацьовують на такій великій силі, для цього треба час. Пройшов тиждень. Пані Любо, скажіть, будь ласка, як наразі працює відділення, які послуги і кому надаються, і як можна звертатися, якщо у людини є потреби, чи має вона право, мається на увазі не ветеранів війни? На сьогоднішній день функціонує відділення на 40 стаціонарних ліжок. Аналогічного відділення реабілітації в нашій області немає. Є багато центрів, але вони більш схожі на денний стаціонар, куди потрібно привезти пацієнта і його забрати. Це, звичайно, коштує дорого і вимагає затрат і фізичних затрат родичів. Тому, безперечно, ми сподіваємося все ж таки, що з часом ми наберемо потужності. На сьогоднішній день в відділенні знаходиться 5 пацієнтів. Є багато бажаючих, проте затримка вона пов'язана з тим, що на первинній ланці є проблеми з тестуванням хворих на ковід. В нас відділення планової госпіталізації, тому без аналізу на ковід ми не можемо госпіталізувати пацієнта і надавати йому послуги. Для того, щоб в наше відділення потрапити, будь-якому пацієнту, звичайно, пріоритет надається все ж таки ветеранам війни, але ми плануємо розвиватися, іти в ногу з реформою і надавати допомогу абсолютно всім категоріям, всім жителям області. І от два пацієнти, які зараз лежать, вони цивільні. Передусім, необхідний аналіз на коронавірус і необхідне направлення сімейного лікаря на госпіталізацію.
В нашому відділенні надаються послуги для пацієнтів, які мають порушення нервової системи. Перш за все, це хворі, які перенесли геморагічний або ішемічний інсульт. Це хворі, які перенесли інсульт в минулому, мають патологію периферичної нервової системи, різноманітні неврити, плексити. Це пацієнти, які страждають патологією автономної вегетативної нервової системи. І це пацієнти, які мають проблеми з хребтом та порушенням опорно-рухового апарату. Тому що дуже часто після оперативного втручання травматологічного пацієнтам необхідний довгий час для того, щоб функції кінцівок все ж таки відновлювались. На сьогоднішній день в жодному лікувальному закладі немає ерготерапевта. В нас є два фізичних терапевти, в нас є медсестри з лікувальної фізкультури, у нас є масажисти. У нас є лікарі-психологи, психологи, тому що не завжди можемо повернути функціонування пацієнту, яке в нього було до операції, яке в нього було до інсульту безпосередньо, тому що ампутовану кінцівку ніколи не повернеш. Ми на даний момент шукаємо логопеда, тому що багато пацієнтів мають порушення мовлення. Поки що, звичайно, наші психологи, вони справляються з об'ємом навантаження, яке на них покладено. Тому, звичайно, роботи ще вистачає. Роботи вистачає, але на базі реабілітації в нас є така дуже потужна фізіотерапевтична база. Детальніше, які послуги ми надаємо стосовно фізіотерапії, можна на нашій сторінці почитати у Фейсбуці. І, звичайно, ми залишаємося лікувальним закладом, лікувальною установою. Крім немедикаментозного реабілітаційного лікування, ми надаємо абсолютно повний спектр обстежень. І лікуючі лікарі, вони, звичайно, слідкують за станом, коригують супутню патологію у разі необхідності. І наші пацієнти забезпечені консультативною допомогою абсолютно всіх спеціалістів. Пані Любо, скажіть, будь ласка, якщо є направлення від сімейного лікаря, послуги безкоштовні чи є ті, які прописані, деякі платні, як відбувається в цьому? Для кожного пацієнта розроблюється індивідуальний реабілітаційний комплекс, який є безкоштовний. Там за масаж чи фізіотерапевтичні процедури чи заняття з ерготерапії пацієнти не сплачують. Ерготерапія що включає? Ерготерапія – це відновлення соціально-побутових навичок. Дуже багато пацієнтів після перенесення важких захворювань, і це не лише інсульти, це може бути черепно-мозкова травма і інші якісь такі патології, вони навіть уже не можуть самі харчуватися. Вони саме елементарне, да? Тому наші фахівці, вони вчать пацієнтів одягатися, харчуватися, вони вчать пацієнтів навичкам самообслуговування в першу чергу, для того, щоб людина, вона не могла бути залежна від когось. Ну і, звичайно, якщо це неможливо, то наш психолог працює над тим, щоб психологічний стан був максимально відновлений відповідно до того рівня життєдіяльності, який виник в зв'язку з хворобою. Угу. Щоб не бути голослівними, я поцікавилася, звичайно, соромилися, не всі хотіли коментувати якось так, які відгуки саме пацієнтів, які наразі знаходяться у реабілітаційному відділенні, але поспілкувалася з Віктором і Володимиром. Якщо не помиляюся, пропоную послухати, що вони сказали. Я вже третій день у відділенні, хорошо, всі якби дивляться, або спокоїться, як можна сказати, як в дитячому садику. У мене був перелом руки, не працює права рука. Займаються масажі, все. Ну, нравиться, в принципі. Раніше мені треба було, але він був на карантині. Я в Дубках лічився. А отуда направлення я сюди збігав. Врачі хороші, тут все красиво. Тут. Чим в обичних больницях, тут навіть лучше відношення. Все нормально, все, дякую. Хвора спина. Та й прийшов підлікувати. Тут положили в реабілітаційне відділення. Воно нове, його раніше не було, але я дійсно вражений, відношення дуже добре, тут індивідуальний підхід до кожного. Наприклад, там я зі спиною і різні вправи, якщо потрібна терапія, якась там лікувальна фізична культура, це індивідуально до кожного. Тобто мені зі спиною я займаюся зі мною окремо по одній програмі. Там хлопчина з рукою лежить, з ним по іншій програмі. Після інсульту там геть теж тобто індивідуальний підхід до кожного. Це я рахую добре і це подобається, тому що тобі цілеспрямовано показують тільки те, що тобі потрібно робити для твоєї хвороби. Як ветеран війни, але до цього я не лікувався, потреби просто не було. І воно порівняно недавно, це
проблема з'явилася, і тому прийшов в госпіталь. Якщо сказати загалом, що мені сказали, то сказали, все нам тут подобається, нічого поганого не можемо сказати. Ну, звичайно, всіх процитувати в ефірі 25 хвилин регламенту важко. Але суть така. І знаєте, що мені стало цікаво? Коли я готувалася до розмови, як наразі працює наш госпіталь, я ще минулого 3 місяці назад я хотіла поцікавитися, як інші госпіталі працюють, чи ми десь відстаємо, наскільки різниця ця робота. Минулого разу мені не вдалося поспілкуватися, а цього разу вчора я зателефонувала і домовилася сьогодні, переговорила з начальником Рівненського госпіталю ветеранів війни Андрій Бурачик. І от що він розповів про роботу їхнього госпіталю, які особливості, пропоную послухати. На сьогоднішній день госпіталь працює, відновлюємо на повну потужність, тому що був карантин, ми 5 місяців також обмежено працювали. Станом на сьогодні ми підписали з НСЗУ договір на 9 пакетів на надання медичної послуги. І окремо, так як в нас на базі госпіталя є і функціонує Республіканський центр лікування та реабілітації наслідків нейротравми, ми отримуємо ще фінансування з міністерства, напряму з Міністерства охорони здоров'я. Щодо 9 пакетів, які ми підписали, звичайно, що госпіталя в Україні, вони функціонують по іншій системі, і всі наші потреби ці пакети не покривають, так як на медикаменти нам потрібна більша сума, згідно постанови Кабінету міністрів, НСЗУ нам це не покриває. Тому ми активно співпрацюємо з місцевою владою для того, щоб залучити якісь додаткові кошти, щоб в повному об'ємі надавати медичну допомогу нашим пацієнтам, а саме це інвалідам війни, учасникам війни і, зокрема, учасникам бойових дій, які приймають участь в теперішніх бойових діях. Ми є комунальною власністю обласної ради, ми є підприємством обласної ради. Ми приймаємо місцеві програми, за рахунок яких нам надають додаткове фінансування. Ми просимо в них кошти на благоустрій, на обладнання. Вони йдуть нам на зустріч і спільно ми вирішуємо наші болючі питання. Ось так прокоментував. Приклад, як повинна працювати обласна рада з госпіталем. Дуже чудовий. Це Андрій Бурачик, начальник Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни. І коли я спілкувалася з паном Андрієм, у мене виникло зразу 3 питання. Можливо, тезисно, так? Перше порівняння – 9 пакетів, у нас наразі 3. Ну, сьогодні в програмі ми почули, що готується ще 2, так? Ще 2, так. Да. Ще ми хотіли би, звісно, заключити 1 пакет на пріоритетні, вірніше, 2 пакети на пріоритетні послуги. Услуги, да, но для этого нам нужно закупить видеоэндоскопическую стойку, которая стоит около 2 миллионов. Але да. Облраді про це ми також заявили, і всі необхідні документи для того, щоб нам допомогли, уже давно очікують все ж таки їхнього висновку. Тобто ви чекаєте, так розумію, п'ятниці, яка буде вирішальною, чи наступної сесії, яка, ну, більш конкретно скаже, бути чи не бути? Ну, реабілітаційне обладнання, да, воно буде. А по ендоскопічній стойці вопрос остається відкритим. Ми нас не включили в програму. Угу. Інше питання, яке в мене виникло, коли ви були на зустрічі в бюджетній комісії, деякі питання, які ви виносили, це співпраця з НСЗУ, погашення заборгованості в 2 мільйони, ви прописали, що необхідність виділення коштів на харчування та медикаменти для пільгового контингенту. Так, да, от це по 34-й постанові, о чому говорив зараз начальник Ровенського госпіталя, да, що НСЗУ не покриває ці розходи. І, вони шукають можливості. І условия от цієї постанови. Постанова 34-й, да, я хочу сказати, що должно, наверное, покриватися за счет местных и областных бюджетов. Ну, він же сказав, должно включатися в програми. Так, я перепитала, наскільки ви співпрацюєте, він сказав, так, ми співпрацюємо. І ще одне запитання. Оце і є, напевно, так, загалом, що невідповідність фінансування, що дає НСЗУ, а що не вистачає, і тут допомога саме має бути місцевого органів влади. Да, так. Думаю, да. Так, у нас залишається 1 хвилина. Пані Люба, пані Олено, скажіть, будь ласка, наразі госпіталь працює, якщо ми перераховуємо через кому, оце у нас є, а це найближчим часом очікуємо. Якщо ми говоримо про госпіталь, це у нас є нове реабілітаційне відділення, ми приймаємо пацієнтів, але одна умова має бути тестування, так, щодо COVID-19. І загалом ми можемо працювати, але не вистачає що? Оборудування. Угу. Ну, а я так розумію, обладнання – це кошти.
Так. А кошти – це співпраця з обласною радою, так? Так. А обласна рада – це має бути засідання, правильно? Так. І бажання обласної ради, перш за все. Ну, ми будемо сподіватися, так, що... Желання нас услышать, тому що ми 3 місяці бились, писали письма, виходили. Ну, от, наконець-то, да, хоч кое-що ми змогли добитися. Дякуємо нашим гостям студії. Сьогодні в програмі «Радіо День» ми говорили про Миколаївський госпіталь ветеранів війни, як він наразі працює, що є, чого очікуємо і які проблеми. Я дякую за участь тимчасово виконуючій обов'язки начальника Миколаївського госпіталю ветеранів Олені Кузьміній. Пані Олено, дякую. А спасибо. Також Любов Чигринський, яка є новопризначеною завідувачкою реабілітаційного відділення, яке не нещодавно відкрилося. Я ведуча програми Галина Самойленко та оператор Наталя Квашенко. Прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».